Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про паркування у Дніпрі. В нашій студії директор і керівник комунального підприємства «Міськавтопарк» Дніпровської міської ради Дмитро Омельченко. Вітаю вас. Добрий день. Дмитро Омельченко – керівник КП «Міськавтопарк» Дніпровської міської ради. Закінчив університет імені Альфреда Нобеля за спеціальністю фінанси. Неодружений, улюблена страва – смажена картопля, хобі – футбол та спілкування з друзями. Дмитро, ще раз вас вітаю в нашій студії. Дмитро, тож комунальному підприємству «Міськавтопарк» Дніпровської міської ради в цьому році, у 2020-му, виповнилося 25 років, да, так? Так, да, все гарно. І скажіть, будь ласка, як давно ви є директором цього підприємства? Не повних 3 роки. З іюля 2017 року. Тобто, мабуть, коли ось почалися такі глобальні зміни, ви прийшли і стали директором КП. Совершенно верно. Вони починалися ще, мабуть, з 2014-2015 року, а далі ми їх підтримували і зараз працюємо в цьому напрямку далі. Які конкретно зміни відбулися за час вашого управління? Вопрос реформування в цілому паркувальної системи в місті, касаємо функціональності парковок, то, как они сейчас выглядят, и в их количестве. Містяни по-різному відгукуються щодо паркувань, так? Загалом більшість незадоволена тим, що зменшилась кількість безкоштовних паркувань в центрі міста. І ціною також не дуже задоволені. Обґрунтуйте, будь ласка, чому саме таку ціну цілому, за годину? В цілому логіка і концепція в плані обустройства платних парковок в місті, вона і формується непосередньо в центральній частині міста. Да, є определений дискомфорт, але це один із головних інструментів, щоб менше в центральну частину міста попадало личного транспорту. Безплатні місця, звісно, залишаються, але они, может быть, находятся немножко дальше от вашего места работы, либо вашей места локации, куда вам необходимо попасть. Что касаемо цены, ну, я не готов сказать, что это дорого, дешево, потому что наш город, он первый пошел, в принципе, в процесс реформирования парковок. И сейчас мы уже видим, что за нами пошли Западная Украина, это Львов, мы уже видим там цифры и 20, и 25. Город Івано-Франковск уже утвердил, еще в 2019 году утвердили 18 гривен. За годину, так? За годину. Мы будем, если говорить про Киев, там уже слышна цифра в 50 гривен за час парковки в центральной части города. То есть мы просто к этому первому пришли, мы получили все, схватили все камни, но в целом эта цифра обоснована. По всій території міста Дніпро на платних парковках година паркування коштує 15 гривень. Не на всіх, це в 85% случаїв, мабуть, тому що є у нас локації, які знаходяться не зовсім в центральній частині міста, вони мають тарифікацію 10 гривень в час. Коли ви займалися реформуванням, так? Реформуванням паркувань у Дніпрі, то ви орієнтувались на який приклад? Можливо, на якийсь зарубіжний, можливо, на європейський? Ви знаєте, можна туди дивитися, але у нас зовсім різна і законодавча база, і нормативна база, і інфраструктура, і навіть якщо дивитися, на яких автомобілях їздять наші горожани, там горожани. Тобто, да, ми туди дивимося, але ми маємо свій фундамент, і, сходя з цього фундаменту, ми вже далі працюємо. Зрозуміло. Добре. Чи є абонплата? Абонемент существує. На сьогоднішній день він составляє 700 гривень в місяць. І це, наскільки я знаю, діє до 24.06. Далі вже, як оператор об'явить, будемо дивитися. Яка буде стоїть. Якщо я маю абонемент, то я маю можливість запаркуватися на будь-які платні парковки? Не на будь-які. Ви можете припарковаться бесплатно,
а на так називаємих відкритих парковках. Тобто закриті парковки у нас знаходяться на ЖД вокзалі, ринок Озерка, вулиця Центральна, тобто ті, які оборудовані шлагбаумами, в'їзними, виїзними терміналами. На них поки технічно невозможно з абонементом заїхати. Но зараз розробляється програмне забезпечення, я думаю, в ближайшее время можна буде з абонементом і на ці парковки заїхати. Зрозуміло. Яким чином отримати абонемент? Його можна приобрести в безналічній формі через програму мобільне приложення ЮНІП і Приват24. Де можна знайти перелік усіх паркувальних майданчиків? Можна на нашому сайті, можна на сайті Горсовета. Та, в принципі, мабуть, поки все. Скільки часу? Ну, можна, опять же, в мобільне приложення зайти, то чи інше, яке я вже озвучив вище, там теж можна буде побачити перечень всіх парковок. Скільки часу може знаходитися авто на паркувальному майданчику без оплати? Принято считать 10 минут, но это не регламентируется как бесплатное время. Это время, которое дается непосредственно автомобилисту, чтобы подойти либо к паркомату, либо в безналичной форме оплатить парковку. Угу. Да, это по-другому переводится или транслируется, что 10 минут бесплатно. Якщо людині потрібно під'їхати, висадити когось, то це ж, звісно, там, конечно, вигрузити конечно. Щось. Якщо це за 10 хвилин людина встигає, то це абсолютно нормально. Добре. Хто має право пільги на переоплаті паркування? На сьогоднішній які день пільги діють саме зараз? Законодатель утвердив тільки одну пільгу. Це пільга для ліц с инвалидностью, что они могут бесплатно пользоваться местами, которые соответствующим образом оборудованы, и лица, которые данных особ перевозят. Угу. Зрозуміло. Яким ще чином можна заощадити на паркуванні? Чи є, наприклад, абонемент это добовий абонемент? Нет, пока что мы это не внедряли. В дальнейшем, наверное, будем общаться, чтобы был добовий абонемент. Не знаю, насколько это будет целесообразно. Но в дальнейшем, я думаю, будет целесообразно внедрять какой-то абонемент для резидентов. Допустим, человек проживает в центральной части города, и что-то в этом плане будет придумываться. На сегодняшний день регламент только один – это месячный абонемент. Угу. Зрозуміло. А як багато людей взагалі користуються платним паркуванням у Дніпрі? Чи є якісь суми, які… Я не готов говорить по сумам, тому що ми це не можемо проаналізувати, так як у нас біографічно виходить так, що у нас на парковках веде діяльність комерційна структура. Тобто, які її доходні составляючі, я не знаю, не готов коментувати. Ну, вони ж не одні, це так звані оператори, так? Да, оператори. Ну, якщо ми говоримо про дневний ринок, він у нас один. Це організація Park Service Group. А якщо говорити про ночний, служебний, то їх більше сотні. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, паркування у Дніпрі приносить прибуток в міський гаманець? Прошлый год закончили 12,5 миллионов, в этом году плановых 23. Ну, будем надеяться, что этот показатель будет выполняться. Ну и плюс доходная составляющая коммунального предприятия. То есть, если мы начинали еще 3 года назад цифры 70 тысяч дохода, не говорю про прибыль, потому что прошлый год нам показал, что мы закупили достаточно большое количество основных средств, это эвакуаторы, обустроили штрафплощадку. Про прибыль мы пока не говорим в этом году, но доходная составляющая в месяц уже более 1 млн грн. Это самого коммунального предприятия. Если сравнивать с 2019 годом, то в два раза. Какая разница? С 19 в два раза больше. Если мы берем тот же 17 год. Скільки було виділено в 2019 році для евакуаторів, я так розумію, для штраф майданчику? Хороший вопрос. Я эту цифру не помню. Но если я не ошибаюсь, более 20 млн грн. Угу. На что было вытрачено, так взагалі, штрафмайданчик? Штрафмайданчик. У нас сейчас 9 эвакуаторов, 4 из которых у нас приобретены в лизинг. Мы работаем непосредственно с Укргазбанком. И все. Ну, закупка там формы и так далее и тому подобное. Угу. То есть такие переменные. Тобто інспекція з питань контролю за паркуванням Дніпровської міської ради, вона використовує саме цей штрафмайданчик, за який ви говорили, і саме ці евакуатори, так? Совершенно вірно, так. А скажіть, будь ласка, під час карантину взагалі чи працювала інспекція?
Инспекция работала в удаленном режиме, но они работали в целом. Работало ограниченное количество людей, то есть они были обеспечены там, необходимым, ну, масками, перчатками и так далее. Но понимали, что объем работы гораздо уменьшится. Но опять же, работало какое-то количество людей. Соответственно, и мы уже под них подстраивались. У нас работало 2 единицы спецтехники. Водителей мы многих поотпускали тоже на удаленку. То есть, если мы берем первый там, полмесяца, 3 недели карантина, то у нас на штрафплощадку попадало 2 автомобиля, а то вообще не попадали. Сейчас уже это 15-16 автомобилей попадает на штрафплощадку, которые эвакуируются. Штрафмайданчик запрацював, от, мабуть, рік тому, так? Да, десь у квітні, у травні інспекція проводила роз'яснювальну роботу. І наче 15 травня почали накладати адмінстягнення на порушників за відсутністю оплати за паркування. Чи є якась статистика, скільки взагалі... У мене статистики такої немає, к сожалению. Це необхідно, наверное, спрашивать у інспекції. Но разъяснивальную работу они начинали еще, наверное, в феврале. В феврале у нас была в целом первая эвакуация. Значит, разъяснивальную работу они начинали еще раньше. А штрафплощадка, да, начала работать где-то с мая. То есть мы вначале вывозили на штрафплощадке Главного управления национальной полиции, пока мы не дообустроили свою площадку. Зрозуміло. Чи куди дніпрянам повідомляти про водіїв-порушників, наприклад, які стають на переході, наприклад, або стають на тому місці, там, де люди ходять і заважають людям? Чи є якийсь контакт, куди саме звертатись? Є контакт, є соціальна сеть Facebook, дуже достойно розвита страниця у інспекції в Facebook, можна туди звертатися. Є у них номер гарячої лінії, я його не пам'ятаю, к сожалению, наизусть, я вам не скажу. Ну, можно его посмотреть на сайте горсовета, туда обращаться. Ну, я думаю, что и в полицию, потому что есть определенное общение и с полицией, то есть полиция также реагирует и дает, скажем так, ну, какие-то знаки, чтобы... Рекомендации, да, або админ-протоколы складаем. Да. Скажіть, будь ласка, якщо евакуація, в якому евакуація за порушення паркування, в якому випадку відбувається? Є 17 случаїв, які регламентує постанова і законодательство. Самые грубые или самые распространенные – это пешеходный переход, 10 метров от въезда-выезда и остановки. Угу. Ну и на тротуаре. Зрозуміло. Опять же, это необходимо. Ну, то есть это нарушение, которое регламентирует 152-я статья КУПАП, в рамках которой работает инспекция. Якщо людина прийшла, не знайшла свій автомобіль, куди, по-перше, телефонувати? 102. 102. Да. І якщо автомобіль на штрафмайданчику, то там надо... Ще в момент проведення евакуації інспектор відповідної інспекції об этом оповіщает на дежурную 102. Які необхідно сплатити платежі для того, щоб автомобіль повернути? Або які документи потрібні? Документи, підтверджуючи, що ви собственник або належний користувач, оплачена квитанція штраф, оплата евакуації стоїмості і хранення автомобіля. Якщо знаєте, оголосіть цифри. Штраф 510 гривен, обычно такая цифра, но это будет все описано в поведомлении, которое оставляет инспектор инспекции. В течение 10 дней можно оплатить 50% от штрафа, то есть у нас 255 гривен, плюс в зависимости от полной массы автомобиля, транспортировка, эвакуация, это 740, 720, 840, либо 1020, это в зависимости от веса. До 2 тонн полная масса, от 2 до 3 тонн. Ну и свыше 3 тонн. Ну, свыше 3 тонн мы, по-моему, еще не вывозили ничего. И хранение автомобиля на штрафплощадке первые 7 суток 144 гривны с НДС, последующие 24 гривны. Чи є такі випадки, коли за автомобілем не повертаються? Ну, у нас зараз стоїть там порядка 10 автомобілів, що собственники поки не з'являються. А зачастую один день, так,
пару часов, і люди вже появляються. Де саме знаходиться штрафмайданчик? Наскільки просто і швидко можна до нього добратися, коли у людини забрали автомобіль? Штрафплощадка знаходиться на вулиці Курсантській, і маємо адрес. Це лівий берег? Лівий берег, так, совершенно вірно. Тобто були у нас определені трудності, коли була перекрита магістраль, ми працювали також і на лівому берегу, тобто евакуювали транспортні средства. Ну, в цілому нас займає, щоб з центральної частини міста 15-20 хвилин добратися до штрафплощадки і в спокійному режимі в одній локації забрати автомобіль, ніж це, наприклад, навіть в інших містах відбувається. Що вам треба посетити три різні локації, взяти три різні якісь квитанції, потім їздити шукати свій автомобіль. А скільки взагалі міст України мають ось таку ж систему, як у нас? Ні, один система город. Паркування і евакуації, штрафмайданчики. Паркування, наскільки я знаю, більш-менш розвит город Львов, вони мають якесь обладнання, якісь паркомати. Київ щось має, але зачастую з общого кількості, мабуть, парковок, обладнання, ну, низький процент. Харків, поки що ще ходять люди, Одеса, не буду говорити, там поки ще теж не розвита. Это из таких крупных городов. Что касается эвакуации, работает уже Львов, создана инспекция, работает Киев, создана инспекция. Но опять же, они привлекают частные организации, которые имеют автомобили. Автомобили эти зачастую оборудованы там лебедкой, то есть они тянут автомобили. Если автомобиль с коробкой автомат, это может повредить. У нас такої системи, наверное, нет. То есть, у нас інша система, та яка не... Ну, в цілому, общая система, вона понятна, но в более упрощенном варианте для забора автомобиля, скажем так. И, насколько я знаю, так называемая автоматическая система контроля оплаты паркования работает пока только у нас и во Львове. Люди скаржаться на погану розмітку на парковках, на системні порушення правил паркування у центрі міста, бездіяльність інспекторів на високу ціну, ми про це вже говорили. Щодо поганої розмітки на парковках, так, або обладнання їх не дуже зручне. Скажіть, будь ласка, хто за це відповідає? Чи ви, чи це оператори? За це відповідаємо і ми, і оператори. Хто приймає, наприклад, хто обладнує, хто малює розмітку? Обладнує розмітку оператор, либо ж ми, як в прошлом году, ми обустраювали по просьбі оператора. Ну, да, существует у нас 26 локаций, которые были с плохой разметкой, либо плохой, скажем так, благоустройством. То есть была ошибка, там не было необходимости, не надо было наносить эту разметку, но сейчас в этом году эта ситуация меняется. Чи все виправляється, я так розумію? Да, конечно, ну, все исправляется, оператор потом заходит своими силами, наносит разметку, устанавливает оборудование, устанавливает знаки. Но если брать в целом из общего количества всех парковок, и даже парка мест, которые находятся в плохом состоянии, мы просчитывали это до 3% из общего количества было. Да, они есть, да, их фиксируют, да, мы это все видели, да, к нам обращались. В этом году все до речі, яким чином з вами комунікувати людям звичайним? Якщо вони виявляють якісь певні проблеми, так, на парковках міста, то як до вас звертатися, як з вами комунікувати? Чи ви сайт КП, у нас також є страничка комунального підприємства, гаряча лінія горсовета, тобто будь-які можливі средства комунікації. Чи часто звертаються люди? В целом, чи частіше тегають вас у Фейсбуці, наприклад, нет, в постах? Ні, ну, в цілому, воно не так зачастую, що нас тегає. Да, ми вже самі звертаємо увагу, є там, допустим, перечень якихось определених страничок или груп в соціальних сетях. Тобто ми самі це бачимо, самі вже потім, звісно, реагуємо. А скажіть, розкажіть, будь ласка, взагалі от про вашу співпрацю з операторами. Яким чином взагалі ви співпрацюєте, так? Як налагоджуєте? В цілому ми являємося балансодержателями території, які пользуються непосредственно оператор. В рамках договорних отношений, то, що прописано договором, в цих рамках ми і маємо якесь спілкування. І, ну, грубо говоря, по большому счету, ми маємо
контролирующую функцию, то есть контроль работы той или иной парковки или работы оператора. Основное – это его обустройство, соблюдение там, правил благоустройства города, либо же на этом объекте благоустройства, которым является парковка. Ну и, соответственно, взятых на себя обязательств, оплата парковочного сбора и оплаты в коммунальное предприятие. Скільки операторів всього закритих, закритих в общей парковок, сложности не готов ответить. Ну, их, наверное, около 200. Это если брать и служебные, и ночные парковки, ну, дневные мы уже говорили, что он один пока оператор. Денні парковки. Якщо на цій парковці парковку приїхала автівка, наприклад, ввечері або вночі, і то потрібно... С 8 до 8 режим роботи у них. Соответственно, нет необходимости оплачивать парковку. Зрозуміло. За 2019 рік, якщо ви, можливо, знаєте, за неправильно пропарковані авто дніпряни, які кошти заплатили? Не готова відповісти. Якщо парковка облаштована паркоматом, так, людина там теж знаходиться, наприклад? Ні, ні, зачем? Ми взагалі, ізначально, коли ми починали цей процес, ми регламентували, щоб не було цих... Персонажи, которые раньше были на улицах, это одно из первых условий было. Необходимо все это делать автоматизированно, и должно соответствующее оборудование стоять, которое будет соответствовать законодательству страны. Никакой человеческий фактор. Да, есть там какие-то сбои, потому что это электроника, туда уже потом уже идет человеческий фактор, но это, грубо говоря, сервис. І ремонт цього обладнання. Тобто є обладнання і є інспекція, яка перевіряє, так? Совершенно верно. І є на закритих локаціях, так, є люди, які можуть підійти, об'яснити, показати, як правильно користуватися цим обладнанням. Але ніяких денежних средств вони в руки не беруть. Взагалі, щодо паркування, чи вважаєте ви, можливо, потрібне якесь законодавство на рівні нашої держави? У нас есть основной закон, точнее постановление Кабмина, это правила паркования. Дальше уже на местном уровне можно как-то регламентировать и изменять какие-то правовые аспекты. В целом есть определенные вопросы, но мы пока их не будем озвучивать. Мы уже и обращались и в Киев, но больше мы, наверное, сейчас обращаемся туда, в центральные органы, по вопросу эвакуации. По вопросу организации парковочных мест у нас нет такого значительного количества вопросов. Они незначительные, не думаю, что их можно и необходимо обсуждать сейчас. А какие проблемные питания еще до эвакуации возникают? У нас существует постановление Кабмина, в рамках которого субъект хозяйственный, коим мы тоже являемся, коммунальное предприятие, регламентирована цена, стоимость услуги эвакуации, точнее транспортування, которое я говорил выше, это 720 гривен с НДС, 840. Но эта цифра была урегулирована, либо принята 2013 годом. То есть на сегодняшний день наш подсчет говорит, что эта цифра должна быть как минимум в два раза больше, чтобы предприятие могло получать доходную составляющую или прибыль даже в размере 12% нашей рентабельности. Это единственный вопрос, который нас сейчас, скажем так, ужимает в определенных моментах. Чи бувають такі випадки, коли водій, власник авто оскаржує у суді евакуацію? Наскільки я знаю, существують такі случаї, але я не слышав о тому, щоб водій виігрував такі спори, називаємо їх так. Яким чином проходить евакуація? Інспекція бачить авто, яке неналежним чином припарковано, оно або не у відповідному місці. Що далі відбувається? Ні, це фіксує нарушення енним кількістю фотографій з прив'язкою, я так розумію, до здання. Ну, опять же, це треба з інспекції більше. Дають визов на диспетчера коммунального предприятия. Диспетчер коммунального предприятия дает непосредственно локацию, куда водителю подъезжают. Приезжает водитель, все это актируется. Водитель принимает, скажем так, у инспектора автомобиль, расписывается в соответствующем акте, поднимает, увозит, приезжает на штрафплощадку. Есть у нас там сотрудники, которые также автомобиль принимают у водителя, описывают, фотографируют, ставят на штрафплощадку. Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, ще таке питання. Коли
забирають автомобіль. Водію, власнику автомобіля ніхто не телефонує, ні по яким базам не можна це, так би мовити, смотрите, дізнатися цей номер телефону. На місці інспектор не може узнати. Це такі правила, так? Так, тому що є определенна система НАІС, к которой доступ имеет ограниченное количество людей. Инспектор не имеет доступ там на месте. Он выписывает только уведомление о том, что вас будет оштрафовано, то есть вам придет постановление. Непосредственно уже, насколько я знаю, как это работает в инспекции, уже по месту, непосредственно у них там в офисе, есть люди, которые проверяют, кто является собственником транспортного средства. То есть сразу же по месту вы не сможете определить, кто, какая у него с ним система коммуникации, кому позвонить или сказать. И общепринятый момент, что оповещается 102, и сейчас мы думаем, как на месте оставлять какие-то там знаки, наклейки или еще что-то. Сейчас это разрабатывается, будет какой-то, не знаю, знак оставляться непосредственно на том месте, где стоял автомобиль. Ну, я думаю, что это будет дуже потребно. Да, да. То есть это есть такая практика, как мы говорили, да, в европейских городах. А какие самые там ставят відмітки? Там листовки на дерево, на бордюр, ну, то, что будет. Ну, листовка на бордюр, на дерево. А по-другому никак, потому что если автомобиль оттуда уедет, туда поставят другой автомобиль, и человек выйдет, не увидит свой автомобиль, но он также не увидит и эту отметку. То есть где-то вблизи этой локации, где стоял автомобиль, надо что-то оставлять. Вот сейчас формат этой листовки разрабатывается, как она будет оставляться, тоже сейчас прорабатывается, я думаю, над этим. Ви на початку програми сказали, що саме метод евакуації і штрафів водіїв-порушників за неналежне паркування – це метод, який допоможе зменшити кількість автомобілів у центрі міста. Чи досягли ви взагалі ось цією практикою так евакування, штрафування цієї мети? Я говорил о том, что в целом платная парковка – это один из инструментов уменьшения количества личного транспорта в центральной части города, а эвакуация штрафа – это один из способов наполнения городского бюджета и уменьшения в целом количества нарушений. Да. То есть, есть такие локации, которые плодотворно проработала инспекция, такие как улица, как проспект Дмитра Яворницкого, на аллее ставили автомобили, зачастую сейчас каждый день там прохожу, там автомобилей не вижу. То есть приучает автомобилистов все-таки соблюдать правила дорожного движения. Дякую вам за відповіді. Спасибо. Сьогодні ми говорили про паркування у Дніпрі, і в нашій студії був директор, керівник КП «Міський автопарк» Дніпровської міської ради Дмитро Омельченко. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий Open TV», медіа, ютуб-каналі та на офіційній сторінці «Відкритого» у Фейсбук. На все добре. До свидания.